що колись можуть настати і такі часи, коли нашої мови не буде пам'ятати навіть найменший соловейко. Найменший соловейко. Тому не можна покладатися тільки на солов'їв, дитино. Тому не можна покладатися тільки на солов'їв, дитино. Тому не можна покладатися тільки на солов'їв. Тільки на солов'їв, дитина. Донецької області нам написала Наталія Мазур. Чимало моїх ровесників слухають рок-музику, а мені до душі наша українська пісня. Я народилась на Вінниччині, де українські мелодії ніколи не зникали з уст людей. Ці пісні виховують любов до рідної землі, запалюють вогник у серці. Тож нехай більше українських мелодій звучить у ваших передачах. І ще один лист
з Донбасу, з міста Дебальцеве. Лідія Шудря розповідає про свою маму, яка проживає в селі Вербки Семенівського району Полтавської області. Наша мама, читаємо у листі, дуже любить пісні, рідну українську мову. Вона нас вчила жити за прислів'ям: хто рідну мову забуває, той рідну маму зневажає. У листі поздоровлення матері від дочки, зятя та внука і всієї родини. Скільки себе пам'ятаю,